вашого таланту зробити нашу сцену ще більш патріотичнішою, ще більш різдвяною, бо у нас зараз тут свята вже. Тому дуже просимо приєднатися до нас, підтримати. Друзі, ви збили нас в антилику подовшого часу. Дивіться, а що у нас зараз є? Замість тепла, хижа і мла, замість надій, дим, замість вірити в себе, ми віримо нам. Наші права – це порожні слова. Майдан прожні змін! Залишилось нам. Ми прагнемо змін. Змін єднає серця. Ми прагнемо змін. Їх час добігає кінця. Наша віра і розум нас у майбутнє ведуть.